А ты жарко просто, да? Чиш, Марго, может тут вместе делать? Зараз зробим. Мы можем все четыре давать. Маргарита, ну ты вместе что делай? Зробим. Все, мы тебя. Все, мы тебя. Все, мы тебя. Все, мы тебя. Шаурин. Шаурин. Все, по центру будет. Не-не-не, потримай. Блин, офигеть, такой пианин. Егор, поверни сюда, пожалуйста. Сейчас они все отойдут. Обманщик, приберись. Ты меня обманул. Назад. Ты же меня обманул. Я все выясню. По службе без пальцы. Давай. А вот я знаю, как. Не-не, дальше мне есть шматочек. Сюда, сюда, сюда. Я с рук не хочу. Та вони ще там готують. О, все, все, все. Завершити. Може президент буде виходити і зробити те, що в нього краще виходить, а керувати країною будуть націоналісти? Ну, коротше кажучи, відкрите піаніно, хто вміє грати, грайте, будь ласка. Може президент почує улюблені звуки і вийде. Грати виключно руками. Треба на гімну треба зіграти, щоб він вийшов. Грати на фортепіані виключно руками. Пальцями. Прямо до піаніно з прапорами. Це ж від нас по дорозі. Саме так, ще одного. Там другий сходять від прапору. Прямо грати піаніно, щоб зняти. Давайте нагадаємо чисто стяг, який державі має служити. Так, я прямо за п'ятину зразу. Ще, ще, прямо за п'ятину. Равній. Дайте трохи, будь ласка. Володимир, Володимир. До п'ятої кожного дня, вже другу неділю. Смолій, Рожкова. Та не лишились антихристи, не виходять до нас, не спілкуються, ми голос розірвали, замерзають. Але та банда штучно зацінює гривню, купельну спроможність наших пенсій, зарплат. Поможіть собі, всім нам, всій Україні. Треба замість цього Національного гривного банку створити Народний банк України. Без лихварства, без тих відсотків на проценти, на кредити. Що ж це за банк, якщо без процентів? Так, у нас почуто. Що ж за банк без процентів? І досить спекулювати з нашою національною гривнею. Ой, страшне діло. Тим більше безробіття, економічний саботаж і ведучий етнічний та економічний геноцид нашого українського народу. Від добра, від безправ'я, десятки мільйонів покинули наше життя. І війни не треба. Слуга, виходь! Слуга, виходь! Слуга, виходь! Слуга, виходь! Слуга, виходь! Слуга, виходь! Слуга! Виходь! Слуга! Виходь!
ранний раз. Это будет. Головный порт. А? Головный порт. Да, да, это правильно. Привет, Саша. Сад, ты жив, здоров. Береги себя, Саша. Спуститися до нас. Ну, якщо вони не хочуть до нас спускатися, значить доведеться туди до них іти. Ще трошки почекаємо, так. Представник чекає, він туди працювати від Валентина. Чекає. О, давай, де він є? Зараз підійде. Чудово. Чудово. Представник підійде. Але нам би дуже хотілося, щоб той представник, який підійде зараз до нас і отримає документи, які ми передамо. А я не гадаю, що ми передамо. Ми передамо наш супровідний лист і копії рішень обласних рад, а також рад міських обласних центрів, яких є більше 20. Це є рішення про
заборону дерибану української землі, незгода тих місцевих рад від імені тих українців, які за них голосували, щодо дикого ринку землі, і те, що вони зараз оту історію з першим і другим туром, і нібито кістку кинули про можливий референдум, який буде проходити, а насправді, який може бути референдум, якщо закону про референдум відповідного немає. Крім того, от задумайтеся, товариство, що вони придумали. 1 січня 2020 року вони скасовують мораторій на продаж землі, а 1 жовтня вони хочуть запустити ринок землі. От мене питання до тої влади. А що буде з українською землею в період між 1 січня і 1 жовтня? Коли вони вже землю фактично знімуть з мораторію продажу і ще не запустять їхнього хваленого ринку. Хоча їхній ринок – це є намагання продати іноземцям. Бо той законопроект, який вони протягнули в першому читанні, передбачає вже продаж тим іноземцям, які працюють зараз в Україні, дозвіл на продаж землі, а потім з 24-го року продаж іноземцям. Але те, що вони в цьому законопроекті передбачили, що в одні руки може 213 тисяч гектарів землі попасти, ну це, товариство, просто катастрофа. Я вам, вони приводять приклад іноземних держав, пам'ятаєте, розказували, от Бангладеш, Гондурас, ринку землі не мають, от вони так погано живуть. І от давайте ми будемо жити, як в цивілізованих країнах Європи. Так давайте. В Німеччині цивілізована країна Європи, правда? Не більше, як 400 гектарів в одні руки. В Польщі 300 гектарів. А коли є спадок, то максимум 500 гектарів. В Японії 3 гектари землі в одні руки. А вони 213 тисяч гектарів. І при цьому розказують устами їхніх речників, що, мовляв, це дасть можливість українському селянинові купити землю. За кого вони нас вважають? Вони говорять, що український селянин може землю купити, отримавши кредит в банку. А застава під той кредит, що? Ця земля буде. Український селянин візьме цю землю, купить її за кредит, під заставу, потім ця влада, ви згадаєте мої слова, почне підвищувати ціни на паливо-мастильні матеріали, на міндобрива, і цей селянин збанкрутує за рік. І вимушений буде тому самому банкові, щоб закрити кредит, віддати ту землю. Довго не буде тішитися. А потім власники тих банків, які зрештою і поскуповують разом з іншими олігархами-латифундистами за безцінь українську землю, в 24-му році задорого будуть продавати іноземцям. А коли іноземець сюди прийде власником, це буде катастрофа, бо цю землю ми ніколи не повернемо. Ви подивіться на досвід Прибалтики, на досвід Бразилії, от дві фактично країни, це прибалтійські країни і Бразилія, які дали можливість 100% іноземцям заходити на їхній земельний ринок. Вони шкодують зараз про це. Поговоріть з прибалтами, почитайте, що вони пишуть, кажуть, не робіть дурниць, українці. Тому ми принесли під офіс президента оці, власне, звернення, рішення сесії місцевих рад. І по землі, і по недопущенню капітуляції на умовах Путіна, на умовах Москви. От нехай буде їхати до Путіна, Зеленський візьме ці звернення разом з собою. Звернення, де чітко зафіксовано, що говорить український народ, що говорять українці. До речі, кількість виборців, які представляють ці обласні ради, які ухвалили такі рішення, є більше, ніж половина всього населення України. А вони так говорили, що вони будуть слухати те, про що українці кажуть, і будуть, відповідно, проводивши різні громадські слухання, ухвалювати свої рішення. А насправді обманули і роблять те, що їм хочеться, те, що є в інтересах їхніх власних кишень і в інтересах олігархів. Отже, зараз ми передамо ці звернення в Офіс Президента. Вимагаємо, щоб згідно закону про звернення громадян ми отримали відповідні відповіді, бо вони нехтують звернення українців, нехтують закон про звернення громадян. Ну і принагідно залишимо тут піаніно, щоб воно постійно нагадувало Зеленському, що Україна, бачите, навіть символічно, Україна це піаніно називається, що Україна це не піаніно. Що
землю українську, грати з українською землею категорично не можна. Грати з землею, грати з війною, це все може завершитися трагічно. Як для Зеленського, так і для всього його малоросійського оточення. Хоча ми прекрасно розуміємо, що ця влада ніякого добра для України не зробить. Трагедія може настати саме для України і для українців. Тому ми, українці-патріоти, українські націоналісти, завжди будемо стояти на інтересах української громади. І ми будемо робити акції, ми будемо впливати на депутатів, ми будемо стимулювати місцеві ради ухвалювати відповідні рішення для того, щоб курс України коригувався в наших українських національних інтересах, а не в інтересах Москви чи інтересах чи так званих українських, чи неукраїнських олігархів. Так, що, Олесь? Ну, представники поліції десь тут були, казали. Вже йде представник. Все. Ми йдемо на перемовини з представником. Так, хто тут є? Кому тут слово дати? Де Сабій?